Маріупольський порт в обличчях. До свого професійного свята портовики вирішили згадати найяскравіші моменти робочих буднів, як і чим вони живуть на підприємстві. Світлана Могилевич працює тут майже 30 років. Цей знімок зробили у 2017-му, саме на День працівників морського та річкового флоту. Запам'ятаємо нашу життя, нашу роботу, ведь наше предприятие, вся жизнь происходит у нас на предприятии. Мы постоянно находимся на предприятии, только выходные дни и праздничные мы находимся дома и в отпуске. Головний технолог Юрій Чапні бажає і далі продовжувати династію портовиків. Його батько пропрацював на підприємстві понад 30 років. А щоб і діти поміркували над вибором професії, чоловік влаштував їм до себе на роботу екскурсію. Конечно, впечатления замечательные. Детей у меня трое. Думаю, кто-нибудь из них да пойдет по этой дороге. Сам был, когда маленьким ребенком, помню, как отец брал меня периодически на работу, как я маленьким ребенком поднимался на судно впервые, как это для меня все было в диковинку. Ну, как бы для меня вопросов, где работать, не стояло. Мета фотовиставки – дати можливість портовикам побачити себе та колег з іншого ракурсу. Адже головна цінність підприємства – його люди. Дружній трудовий колектив, розповідає директор Олександр Олійник. Мы очень ценим и тех ветеранов, которые уже на заслуженном отдыхе, и тех сотрудников, которые сегодня работают в порту, и ту молодежь, которая, наверное, хочет посвятить свою жизнь в Мариупольском порту. Мы к каждому относимся с глубоким уважением. Мы им всем всегда говорим спасибо. Валентина Чурікова, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало».